10-річний Ростислав Капітан – наймолодший учасник акції. Приєднався до неї, бо, каже, займається спортом та веде здоровий спосіб життя. Я займаюся футболом, мені він подобається. Я хочу, коли виросту, стати футболістом. І я не хочу, щоб люди споживали наркотики, бо це зашкодить їхньому здоров'ю. Я допомагаю поліцейським, щоб зупинити боротьбу з наркотиками. Хмельницький вперше долучається до такої акції. Її учасники сьогодні замальовували написи на вулиці Заречанській. Саме тут правоохоронці фіксують найбільше вуличної реклами наркотиків. Усім охочим поліцейські роздавали балончики з фарбою. Окрім правоохоронців, до акції долучилися мешканці будинків, працівники міського управління житлово-комунального господарства та громадської організації «Нарконон». Ми спільно з поліцією і спільно нашою мерією міста, з департаментом освіти взагалі проводимо такого плану акції стосовно боротьби з наркотиками. Ми читаємо лекції, ми кожного тижня читаємо лекції в школах міста. Ми охоплюємо по 5 лекцій кожного дня, а то й кожного тижня, відповідно, тому що всі лектори – волонтери. Таких вуличних оголошень про продаж наркотиків у Хмельницькому побільшало, каже начальник управління протидії наркозлочинності обласної поліції Андрій Подлюк. За таку рекламу її розповсюджувачі можуть відбутися штрафом. Тим, хто продає та купує наркотики, загрожує кримінальна відповідальність. Цьогоріч в області правоохоронці затримали групу, яка торгувала зіллям у месенджерах. На території Хмельницької області така група займалася, ми її задокументували. Дані особи інкримінуються статті 307, це збут наркотичних засобів, відмивання коштів від незаконного обігу, це стаття 306 Кримінального кодексу України. Також на їхнє майно накладений арешт. На сьогоднішній день проходять в судовому залі слухання цієї справи. Тетяна Пресикар, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.